старт! Внимание! Вже найближчими днями вони стануть лейтенантами, підпишуть контракти та стануть на захист держави. Тому до державних іспитів із спеціальної фізичної підготовки готувалися систематично та наполегливо. Береги лейтенантські погони, останній крок. Курсанти військового інституту показують свої найкращі результати, які вони досягли за час навчання. Всі можливості навчально-матеріальної бази представлені інституту. Сьогодні ми підводимо підсумок їхнього навчання і даємо настанову на майбутнє офіцерами військово-морських сил Збройних сил України. На екзамен винесені 5 вправ – біг на 100 метрів та на 3 кілометри, плавання вільним стилем у спеціалізованому басейні, підтягування і ускладнений екіпіровкою біг 6 разів по 100 метрів. Минута 20! Не було ніяких несподіванок. Всі моряки, всі пропливли, всі вклалися в норматив, чим, в принципі, і порадували. Не дивлячись на те, що у курсантів немає належної навчально-матеріальної бази, на жаль, своєї. Вони використовують базу Національного університету «Одеська морська академія». От, вони не в змозі розвивати всі фізичні якості. Тому, в принципі, від того і такі результати. Якщо б була відповідна навчально-матеріальна база, я думаю, що результати були б на порядок вищі і краще. Серед випускників – Богдан Головаш та Владислав Костишин – моряки, які майже рік перебували у полоні Російської Федерації. Хлопці розповідають, що фізичними вправами займалися систематично. По-перше, це відволікало від тяжких думок та соціальної ізоляції. По-друге, зіткнувшись сам на сам із ворогом, з'явилося розуміння важливості бути сильнішими. В тому році ми мали здавати також державні іспити і захищати диплом, але не вийшло, і тепер ми в цьому році. Чесно, я не знаю, не було такого, що ми герої, ми щось там таке зробили. Просто робили свою роботу. Ніхто себе героєм не вважає. Важко, тому що інформаційне навантаження, яке було, самі розумієте, ми були якби в ізоляції, інформації зовсім не було, а коли повернулися, за 9 місяців багато чого накопилося і все зразу дуже важко було. Життя просто продовжується, не можна зробити паузу, поділити життя якось на до і після. Ну, звичайно, можна поставити якісь рамки, але все одно життя продовжується без паузи. Щоб сказати, ну, в мене зараз таке відчуття, що начебто цього нічого не було. Минулого року і Владислав, і Богдан отримали звання лейтенантів заочно. Замість них на плацу були батьки, рідні та друзі. Плакали всі, навіть журналісти. Тепер вже офіцери згадують той день з полегшенням. Звання нам присвоїли 9 лютого 2019 року. Ми повинні були, скажімо так, його отримати. Ми були на стажировці разом з Владиславом Костишиним. Повинні були відповідно прийняти корабель «Я Бердянська», а він «Нікополь». Ну, сталися ці події, і ми пропустили, скажімо так, свій випуск. В кінці лютого я зустрівся з консулом Альбертом Володимировичем, і він мені про це повідомив. Тобто це були якась така дуже змішані емоції, тобто це і якесь відчуття радості, і такої печалі трошки. Час лікує, і ось зараз вже успішно складені державні іспити, попереду все життя. У когось кохання, у когось народження діток. Звичайно, кожен мріє про хороший кар'єрний зріст та про перемогу над ворогом. Фраза, яка була сказана поза камерою, втім торкнулася душі. Тепер попереду майбутнє.